Привіт всім! Рада вітати вас на своєму каналі. І хочу сьогодні показати і розказати вам про цю красу неймовірну. Якщо ви пам'ятаєте, я ранньою весною все обрізала і дуже сильно обрізала. І в мене питали, чи не забагато я відрізала, бо не будуть квітнути мої троянди. Але подивіться на цю красу. Я чекала на це 4 роки. І нарешті вони зійшлися, і в мене така арка з троянд. Я не знаю, як називаються ці троянди, але я купляла їх колись на ринку просто у якоїсь цітеньки і подивилася, вона продавала вже у горщику і вона квітла, тому мені дуже сподобалося. Я прям собі уявляла, як в мене буде отак арка заплітатися плетистими трояндами. Тут в мене поряд ще ростуть троянди, які взагалі найперші були висаджені на цій ділянці, і ще до того, як ми переїхали сюди жити, оця червона така гарна троянда і жовта. Вже починають квітнути ще такі троянди. Це мала бути повністю жовта троянда, але вона якось, мабуть, перехрещується з тією трояндою, і вона тепер не просто жовта, а з рожевим таким відтіночком. Ще в мене тут троянда така біло-зеленого кольору мала бути. Але вона теж почала червоніти трошки. А з моїх новиночок на цій клумбі я посадила 6 безсмертників. Ось тут 3, тут 3. Також в мене тут ростуть гортензії, лілії, мої хости улюблені. А ще оця квіточка настурція, яку я виростила з насіння і висадила у горщик. Вона кущова. І починає вже зацвітати моя лаванда. Ще я хотіла вам показати свою стіну з троянд. Це теж одна з моїх мрій, до якої я йшла теж кілька років, мабуть, роки 3 чи 4. Тут в мене шпалєра зроблена і троянди плетисті посаджені різні. І зараз вони, подивіться, як вони квітують. Тут в мене висаджені кілька сортів троянд, рожеві. Такі ж самі помаранчево-рожеві, як і на арці трояндочки ростуть, вони скоро будуть заквітати вже. Моя улюблена біла троянда, вона завжди так рясно цвіте і так гарно пахне. Тут ще є червона троянда плетиста, але її не так видно, бо вона ще не так виросла. Жовта, яка просто така жовта, така гарна трояндочка. Я обробляю їх і вдобрюю, підживлюю, і вони мені віддячують своїм цвітінням. І оця така ніжно-фіолетового кольору трояндочка, теж вона дуже рясно цвіте, скоро буде саме-саме пік. Ще подивіться, яка в мене є чайна трояндочка. Я не знаю їх назву, я якось так не записувала ніколи, коли саджала, а тепер дуже жалкую про це, бо мені іноді так хочеться знати, які рослинки я посадила, як вони називаються. Це в мене гортензія Анабель. Вона повинна квітнути такими великими шапками, але я її в цьому році якось не нормувала, тому є, що є. І в мене в планах її черенкувати, може і поділити кущик, якщо буде що ділити, і розмножити цю гортензію. Вже починає зацвітати моя спірейка одна, і ось тут інша, але на неї ще таких квітоносів немає, тільки ось там от маленький, і все. Ще тут в мене скоро буде квітнути дельфініум. Ще один дельфініум, такий блакитно-білий і просто білий, скоро теж зацвітуть і будуть мене радувати. І ось тут от біля гортензії росте кущик лавандочки, який теж починає квітнути. Скоро будуть бджілки мої літати. Це моя ехінацея, вона скоро буде вже цвісти. Я не пам'ятаю, якого кольору вона, але в цьому році я купила ще собі деякі саджанці ехінацеї. Піони вже відцвітають, я їх буду сьогодні обрізати і готувати до осені. А ще, бачите, тут в мене такий бордюр з лаванди, який я теж колись хотіла. Нарешті я його зробила. Тут посаджені різні сорти лаванди, тому вони і відрізняються кольором. Дивіться, яка краса. Якби ви відчували цей аромат від чубушника, в мене він такий неопрятний кущик, але після цвітіння я обов'язково його сформую і ще хочу його спробувати живцювати. Мій городик, капусточка вже зав'язується, брокколі там така велика, вже головочка формується, добре, подивіться. І тут в мене нарешті зацвіли мої ромашки. Я просто обожнюю ромашки, це мої улюблені квіти, троянди і білі ромашки. Ми ще відрізали персик, один і другий. Зараз вам вставлю, як я це робили.
І ще я вам хочу сказати, подивіться на цю гілочку, вона стала така міцна. Я сподіваюся, що з цієї гілочки в нас буде новий персик рости. Ось так виглядає мій городик. Це цвіте вже капуста та цой. Хочу зібрати з неї насіння. Ось такі в мене шикарні салатики в цьому році. Там ростуть огірочки. І ось тут томатики разом з салатом, з петрушкою. І на цій теж гряці теж саме. А там полуничка разом з календулою, з укропчиком. І ще якась травка, яку треба пощипати. Ніяк руки не доходять. У нас було дуже холодно в ці дні. Тому зараз в мене буде багато роботи. В цьому році у нас багато дуже черешні. Тут вже половину з'їли шпаки, але ми теж встигаємо поїсти її. І в мене ще там друга є, інша черешня. Вона більш жовта така, і вона трохи пізніше буде. Це в мене календула, яка самосілом кожен рік сіється і росте. А тут вже будуть зацвітати чорнобривці, які я насінням висаджувала. Так, мої цукіні. Вони так квітують, але нічого не зав'язується, тому що це все чоловічі квіточки були. Я їх обривала і нарешті, мабуть, дочекалася, може щось і буде. Я не знаю, будемо чекати, але кабачки через те, що їм було холодно, дуже довго сиділи маленькими, а зараз вони такі великі. Покажу вам свою смородину, яка в мене укорінялася просто тут на городі, на грядці. Вона вже росте активно і думаю, що наступної весни я її буду вже пересаджувати. Пам'ятаєте мою мудринку? Ось вона росте. Я її поливаю і дивлюся, як вона наростає. І поки що не формую, просто дивлюся. Мабуть, наступної весни буду вже формувати бокові гілочки. Почала квітнути Вероніка. У мене її кілька сортів. Ось така. І там ще вона не зацвіла, трошки інша буде пізніше. А це в мене котовник. Ми купили, думали, що нашій кішці буде цікава ця рослинка, тому що її називають кошачою м'ятою. Але вона ніякого інтересу не проявила. І мої карлікові лілії, які вже теж відцвітають, так жалко. І кліматиси мої вже відцвітають. А це ще цвіте і радує мене. Пішли, покажу вам свої ягодники. У мене зараз тільки ожина і смородина, і порічка. Ой, ще я хотіла показати вам камсіс. Він 2 роки сидів, я однією паличкою був, а в цьому році прям вирішив таким пишним кущиком стати. Так що, може ще й камсіс заквітне в мене. Так, ось так виглядає моя смородина. Подивіться, які в неї кісточки такі великі. Одна, це буде порічка червона, але вона трохи пізніше буде. Ось ця порічка вже починає дозрівати. Скоро будемо збирати врожайчик. І тут є ще чорна смородина. Теж скоро вже буде дозрівати. І будемо збирати врожайчик. Ожинка ще так трохи цвіте, але вже вона зав'язала ягоди. Такі. І там далі теж. Дуже чекаю на ожинку, бо я її дуже люблю. Ось такий огляд мого саду, городу, рослин, червні місяці. Я вам всім бажаю міцного здоров'я, мирного, щасливого нам неба, скорішої нашої перемоги. І від Блека вам всім пока. Гав. Скажи гав. Молодець.